Максим Різун. Була викопана стрічка до 1,5 метрів і засипана щебнем. Зверху вимурон камінь нерівно. Армопоїзд з одної длінної сторони є мала тріщина. Появилась обмостка, яку висоту будівлі витримує фундамент утеплений граніт. Проїхали, називається. Це, Максим, на жаль, не питання, а завдання на розрахунки. Тому, будь ласочко, звертайтесь до конструктора, але в такому випадку, як у вас, взагалі вам ніхто не зможе розрахувати, тому що ніхто не знає, що, як ви цю щебенку насипали, як її трамбували. Ось, а якщо у вас ще глинисті ґрунти, то взагалі ніхто не знає, як це себе буде поводити. Тому тут треба дивитися вашу геологію, фото того, як ви все це робили, і потім вже приймати рішення. Але це не питання цього вебінару, на жаль. Ви дуже багато чого порушили. Дуже багато. Ну, а тріщина. Тріщина може бути просто у саді дачна від розчину. Ну, того, що розчин, ти її усадку при застиганні.